Друзі, всім привіт! Зараз ми у вольєрі день дичатка. Сваряться на мене, не люблять дощ. Бачите, їм холодно. Думаю, можливо, їм вкрутити теплу лампу, щоб трішки підігріти їх. Не знаю навіть. Це вже дивиться, хоче. Нема зелені, не принесла вам зелені поки що. Не принесла, ні. Візьму це зараз каченяткам занесу. Корма. Сирунці. Малі сирунці. Ну, в них є їжа. Просто що вони хочуть бігати. Або зеленушечку хочуть, не знаю. Дивіться, вон каченята на дощі сидять. Це нормальні взагалі каченята. Зараз телефон намочу. І як мені потім знімати? Ну, зараз ходимо до каченяток. Треба їм воду замінити. Дивіться, яка грязна вода. Ой. І як мені до вас тут доповзти? Якщо тут дощ іде, га? Сируни. Вона какунювали. Так, не виходьте там. Зараз я насиплю, а ви поки подивіться за каченятами мокрими. І вже б'ються. О, вже вибігли. Ну, а ви що тут? Все, дивіться, насипала їм кормушку. Зараз ще потрібно воду замінити. Тікайте, кури! Тут зараз ще водичку заміню. Кш-кш-кш-кш-кш. Іди звідси! А ну, тікайте! Не треба битися. Тікай. Все. Це зараз занесемо курчаткам ще старта. Ну, у них там ще є, вони, в принципі, ще не все з'їли. Зараз я вас тут поки що залишу. Водичку їм заміню, а то вже закопарено. Кошка, так ви не хочете їсти, да? Картоплю хочете? Ви зараз картоплю буду терти. А поки їж.
старт. Потрібно зараз принести гранулу, але спочатку насиплю квочкам зерна і натру картоплі з кабачком. Всіх нагодую. Тю-тю-тю-тю-тю. Там уже, мабуть, індички сіли на яйця. Ну, звісно. Давайте. Це теж, іди. Давай, давай, давай. Давай, давай. Тільки виженеш, вони все. 2 хвилини побігали і вже зразу треба ж лізти на гніздо в сарай. Ці також тут чекають вже. Ви ще ж не поїли. От безтолковщина. Нате. Нате. Їжте пшеничку. А ця до картоплі вже. Бігом. Пшениця тає просто як сніг весною. На, тобі також. Все. Їжте. Півник он там зверху сидить. Що він там сидить, я не знаю. Зараз ще овса дам. Щоб поки в мене був час. Ти подивися. Забирай ту картоплю. Давайте, шуруйте. Щоб був час їх чимось зайняти до того, як я зараз їм овочів зроблю. А ну, тікайте. Тікайте. Так, що я зараз буду робити? Дивіться, зараз буду мняти варену картоплю. У мене відро. Тут зараз буду молоти кабачок. Вмикаємо. Де там наші кабачки? Ось наші кабачки. Ось такі, бачите, класний. Однією рукою дуже важко. У мене овочерізка, зараз я поріжу і продовжимо. Все, дивіться, кабачок я подрібнила. Що я додаю? Я додаю кормову крейду, небагато. Кормові дріжджі. Ось також жменьку. І тут у мене рибна мука. Також небагато. Це коли я даю кабачок, я підмішую їм отакі добавочки. Ось, ну і далі даю висівку. Буду сюди зараз додавати висівку. Звичайну висівку або дерть. Я ж сама мелю зерно, то буває дерть, якщо висівки нема. Але зазвичай я купую висівку і даю висівку. Потрібно почистити зразу. Ось, все, також зразу чищу корморізочку кожен раз, тому що вона закисає. Потрібно дочекатися, коли вона повністю зупиниться, і можна вже спокійно її почистити. Ось. Користуюся нею кожен день. Ну, єдине, що мені не подобається, це те, що картоплю ми взяли, оцю мілку в людей, дуже м'якого сорту, і її неможливо подрібнювати оцією дробилочкою, тому що вона робить з неї пюре і воно залипає. Ну, коротше, такою дробилкою краще користуватися, якщо картопля така, таких твердих сортів, така як чіпсова, ось типу такого. В тому році якось так ми попали, класно купили іменно таку картоплю, як потрібно для цієї, ну, дробилки на зиму. Ну, а в цьому році, ну, це тільки перша закупка. Ми брали в людей, які люди використовували картошку для себе, вирощували. То вони, напевне, такі сорти вибирали, щоб їм було, ну, так, як воно хотілося. Ось. Ну, але вже
доводиться більше стратити сили, щоб м'яти цю картоплю. Тому що мну я її отією палкою, мені це важко робити. Ну все, тако я перемішала кабачки з добавочками. Зараз я помну цю картоплю, добавлю сюди до кабачків і буду роздавати всім вкусняшечку. Побачите, як вони будуть на неї налітати. Зараз помну картоплю. Ну, руками її м'яти це взагалі дуже довго. Зараз я трішки відберу і помну її потім тією м'ячкою, бачите? Все, картоплю я змяла. Висипаємо її сюди. І все, і можна перемішувати і віддавати моїм капарикам. Так я називаю свою живність, коли вона в болоті, щоб вони їли. Картопля взагалі м'яка-м'яка. Ну, але смачна, жовта така, бачите, красива. Ми навіть вибрали собі трішки, суп зварили, то картопля непогана. Тому що тут попадалася і крупна, і мілка, всяка, і насінева. Ну, розмір як насіневий. Все, отако перемішую. Отаку вкусняшку. Це вже прям як свиней годую. Таких міні-свиней, особливо каченята, вони наче свині маленькі. Ну, так я годую свою живність влітку. Ну, влітку це коли є кабачки, там, фрукти, тобто яблука, грушки падають. Ми все не зможемо з'їсти. Стільки консервації також не потрібно, то ми віддаємо живності. Якщо врожайний рік на яблука, що там ще, огірки даємо, якщо є лишні переростки. Ось, ну годуємо всім, що є на городі. Також я купую в людей. Їжте, ну дивіться, дивіться, бачите, як вони люблять. Купую і кабачки, купую і картоплю мілку. В тому році купувала кормовий буряк. Також давала курочкам і всім качечкам. Ну тільки кроликам кормовий буряк не давала. Ви знаєте, що картоплю варену я кроликам своїм даю. Ну, картоплю варену це даю восени, коли йде збір свіжої картоплі. І взимку, весною я дивлюся, якщо картопля починає проростати, то кроликам не даю. Ось. А кормовий буряк я брала, терла, буквально два штучки на оце все велике плем'я. Це якщо він був не варений, сирого буряка. А якщо варила, то вдавала трохи більше. Так само перемішувала з картоплею, додавала рибне борошно, додавала кальцій, додавала кормові дріжджі, так само робила мішинки і давала варений бурячок. Можна давати, ну я його давала не дуже багато. І не щодня, до речі, я давала 2-3 рази в тиждень. Кожен день я варила картоплю, давала, а кормовий буряк давала 2-3 рази в тиждень. Все, їжте, їжте. Ну, їжте, зайки. Все, зараз ось нагодую всіх. І все, і будуть вони свободні. Аж до вечора. Навіть зараз, напевне, і гранулу нести не буду. Тому що нехай вони зараз поїдять оцього всього. Вони будуть ситі. Ось. А гранулку вже ближче до вечора принесу. Нехай звикають до того, що потрібно більше картоплі, ніж твої гранули. Давай. Ой. Однією рукою дуже незручно. Коротше, зараз я це все сколочу і продовжимо. Набрала майже повне відро, вимикаємо світло і йдемо годувати наших капариків. Дощик вже трішки пройшов, дивлюся, вже стало менше дощика, можна спокійно роздати їжу. Да, качечки, дивіться, як у них вже тут грязно стало. Ну, це качки є качки.
Нате, опа, їжте. Опа, отак, не дуже багато даю. Тут, до речі, вже каченята мають виводитися. Ану, що там, тебе нема? Ні, ще нема. Але вже мають бути в цієї качки каченята скоро. Так, цим дала. Ой. А ви вже наїлися? Вже й не хочете, да? Дивіться, яке смачненьке. Цим зараз дамо малюкам. Цим-то я давала вже стартовий корм, але я їм вже почала давати і картопельку. Нехай звикають. Отак, нате, їжте потрішки. Кш-кш-кш. Так, далі. Цим ідем несем. Цих там також є мисочки. Кш-кш. Тікайте. Грязно у вас, да, мої зайки. Ну, дощик пройшов. Що ж тут зробиш? Ідіть вам також, вкусняшечка. Отак. О, все. Наклала й цим. Ой, як я не люблю, коли оце мокро. Ой. Так люблю, коли в мене сухий хоздвір. Ну, звичайно, що це неможливо завжди мати сухий хоздвір, тому що до нас іде осінь. Ну, але хочеться якось, щоб воно було почистіше. Так, зараз трішки ще індичаткам дам. Будете таке їсти? Нате, хочете? Їдять, бачите? Ну, небагато вони більше його... Більше не люблять, чим люблять. Поки що. Ну, це вони поки малі, але ж вони будуть звикати до цього. Їм же ж потрібно у майбутньому буде їсти. Кохінхіни, що ви тут? А, кохінхіни, ану, кш-кш. Ви мені яєць нанесли? Нате. Отак. Їжте, зайки мої. Півник, ти теж. Давай. Одне яйце там є. Треба забрати буде його. Все, кохінхіни їдять. Отак. Їжте, хороші. Так, тепер ще цим залишилось дати. Цим на вулиці там треба дати. І тут трішки дам. Виходьте звідси. Давайте. Ходьте. Тікайте. Цих вже потрібно, до речі, почистити. Нате вам, їжте. Зараз курчаткам маленьким дам. Водичку потрібно поставити вже. Їжте, їжте. Там їдять курчатка. Зараз я вам принесу. Господи, як мені це болото набридло. Ой, нате вам ще. Їжте. Зараз дам ще каченяткам старшим. І все. А, і курчаткам занесемо. Зараз це я каченятам занесу. Кш-кш-кш. Квочки, ви їли взагалі? Нате. Угу. Сиділи, дивилися. Безтолковщина. Нате вам. Бігли куркам, качкам, верніше, курочка. Вам також даю, даю, нате.
щенята сидять. О, індичка зайшла. Як це ти зайшла? Я тебе не побачила. Ну сідай, раз зайшла. Сідай. За мною ззаді, напевно, йшла. Я її не замітила. Ой, важко це, звісно. Ну, таке життя. Ви також ідіть, стоїте, дивитеся. Ти, курка, також дивишся. Ти зараз підеш. Ну, так. Годую. Їм подобається. Зараз це вже останнє віддамо курчаткам старшим. У них там вже позаливало водою. Ой, вчора так гарно було. Вночі йшов дощик, а в день було сонечко. Підсохло все, було чудово. А сьогодні взагалі скрізь болото, мокро. Ой, за що я не люблю осінь? Це за цю грязь. Взагалі-то я осінь дуже люблю, як пору року. Але коли оце маєш господарство і ця грязь тут скрізь, то це, ой, не знаю, зло бере у мене завжди. Я дуже сильно злюся, коли оце отака грязь, бачите? Давайте, йдіть, будете їсти. Нате. Нате вам туди трішки. І тут ніде вже не кинеш, тому що вже мокро і грязно. Ну, нехай їдять з корита. Все. Водичка є чиста. Цю поїлку потрібно забрати. Вже вони п'ють з відра, я вже задовбалася їм оцю поїлку наливати по 20 разів на день. Хай п'ють з відра вже. Вже дорослі. І банка там стоїть всередині. Потрібно, напевне, ту банку вже забрати взагалі. А цю поїлку замінити, ну, взяти іншу бутилку, тому що вона вже зносилася, її всередині вже не відмиєш так, як потрібно. Ось. І поставити замість цієї банки. Тому що банка 3 літра – це дуже мало на таку араву. Ось отак. Так, це відро потрібно зараз ще водички набрати. Ну, отак, бачите, друзі. Отак і працюємо. Отак, коли на дворі сухо, то наче і настрій є гарний працювати. А коли оце така грязюка, фу, то нема ніякого настрою тут навіть щось робити. Ото нагодував, прийшов і все. Так що такі от справи, друзі. Дякую всім за перегляд і всім пока-пока.